Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Чудового весняного настрою і невимушеного налаштування на літературну хвилю вам бажає програма «Дім книги». Нарешті в обіймах весни ми спільно будемо спостерігати за літературним процесом на Тернопіллі, адже нова пора приносить відповідно нові книжкові цікавинки. Отож, у нинішній програмі ви обов'язково дізнаєтеся, чим поповнилася літературна скарбниця і з якими книгами варто ознайомитися з нагоди Шевченківських днів. А також на вас чекає нині і зустріч з нашою талановитою краянкою, молодою поеткою та громадською діячкою Наталою Пасічник. Літераторка неодноразово тішила своєю психологічною та нестандартною поезією, що продовжує робити і надалі, презентуючи свою останню збірку поезій під назвою «Пастух бджіл». Однак про цю цікаву книжку ви дізнаєтеся дещо пізніше, адже зараз запрошую вас до традиційного знайомства з новинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Весняна пора – це період ймовірної радості, адже вже з'являються нові барви, і тому дітям допомогти пізнати цікаві риси весни допоможе і відповідна поетична збірка. Весняна пора – це, звичайно, період, коли маємо багато різних за характером свят. Наприклад, така книга під назвою «Пори року. Весна. Альбом ветенанок» допоможе підготуватися до цих свят і особливо до найбільшого християнського праздника – Воскресіння Господнього. У скарбниці літератури є багато видань, завдання яких – допомогти дитині пізнати навколишнє середовище, також розвинути у неї логічне мислення та фантазію. До цих цікавинок належать і видання «Гостях у весни», це і тематичні картки для дітей старшого дошкільного віку, і до цих матеріалів ще додані методичні рекомендації. І на тім рушничкові така назва цієї книги – це і сценарій виховних заходів для учнів 1-4 класів. Тут також вміщені різні за характером приклади, як святкувати шкільні та національні свята. А от знайти приклади пісень весняної тематики ми можемо у книзі, музичному виданні під назвою «Весняні візерунки». Це є пісні композитора Миколи Ведмедері. Протягом весни цвіте багато квітів, тому це якраз період, коли ми можемо подивитися, яка краса оточує нас. Цій темі присвячене і видання «Весняні рослини України». За допомогою цієї книжечки ми можемо ознайомитися із будовою весняних рослин, також пізнати їхні біологічні та екологічні особливості та дізнатися, які ж рослини належать до Червоної книги України. Відомо, що кобзар українського генія та провісника Тараса Шевченка є однією із настільних книг кожного свідомого українця. Тому відтепер ознайомитися із поезією Тараса Шевченка ми можемо і за посередництвом такого варіанту кобзаря, або ж це може бути чудовий подарунок для наших друзів та знайомих. Проте для найменших шанувальників літератури існує відповідне інтерпретоване видання кобзаря, воно називається «Кобзарик», тому за посередництвом цієї книги діти можуть почерпнути вірші та фрагменти поем Тараса Шевченка. Українські діти багато цікавого знають про життя та творчість Тараса Шевченка, знають про його важку долю, але водночас свідомі того, який великий літературний заповіт залишив Тарас Шевченко. Тому відтепер поповнити своє знання життя та творчості Тараса Шевченка ми можемо і за посередництвом книги під назвою «Тарасове перо». Це є художня розповідь про життя Тараса Шевченка. А пізнати відвічні скарби українського народу та України діти можуть за допомогою читанки для молодших школярів, назва якої «Мала й велика Україна». Цікавою для не менше шанувальників літератури буде і збірочка віршів «Маленькі вірші для дитячої душі». Ця книжка є добре ілюстрована, і віршики у ній справді незвичайні. У літературній скарбниці також є і видання для наймолодших читачів. Звичайно ж, це абетки та розмальовки, і тому тепер для діток видана і «Жива абетка», тобто видання, де ми можемо знайти відповідні віршики до кожної літери, і також ці віршики проілюстровані. Щоб засвоїти українську абетку, також цифри, дітям потрібне унаочнення, оскільки діти найкраще сприймають, коли, наприклад, щось малюють або користуються якимись картками. Тому серед таких видань є і новинка із серії «Тямущий дошколярик». Це ігри з картинками, алфавіт, цифри, форми та кольори. З вересня 2012 року вивчення англійської мови в українських школах є обов'язковим, тому до цього дітям потрібно дібрати відповідні навчальні та методичні матеріали. До таких видань належать і новинки «Англійська мова прописи» та словник з англійської мови.
А знайти чимало завдань та вправ пізнавального характеру з англійської мови можна у відповідному виданні, назва якого «Англійська мова» – це робочий зошит для учнів першого класу. Знайти багато пізнавальної краєзнавчої інформації, також ознайомитися із новими лексичними одиницями та пізнати основи граматики англійської мови першокласники тепер можуть у своєму першому англійському альбомі. Про англомовні країни розповідає відповідне видання, яке належить до краєзнавчої літератури, тому воно буде корисне всім, котрі цікавляться Сполученими Штатами Америки, Великобританією, Канадою, Австралією, Новою Зеландією. Важко вивчати іноземну мову, коли у тебе немає словника, тому всі учні початкової школи тепер можуть звернутися до лексичного запасу такого англо-українського та українсько-англійського словника. Тут вміщено понад 6 тисяч слів та виразів. А тепер кілька слів про видання, яке стане в нагоді всім, котрі вивчають українську мову. Назва цієї новинки – «Словник синонімів української мови». Тут вміщено понад 2500 синонімічних гнізд. Дізнатися, що відчуває дитина, котра йде у перший клас, ми можемо відтепер і за посередництвом книжечки «Першокласники UA» і роздуми маленької школярки. Це є книжка, яка написана від імені дівчинки Ліни, котра йде у перший клас. Для журналістів-фахівців та для всіх, хто цікавляться журналістикою, уже виданий навчальний посібник «Журналістська майстерність», який написаний відомим журналістом Юрієм Ботнером разом із його колегами. Життя, любов та смерть – це все те, що оточує кожну людину. Тому відтепер почерпнути добірку віршів, які присвячені цим темам, ми можемо і у відповідних поетичних антологіях, які мають свої відповідні кольори. Нарешті в Україні запанувала весна, яка скріплює творчі сили, приносить натхнення і, звичайно ж, говорить про те, що вже з'явилися якісь певні нові книги та автори, не працюють, а дійсно творять прекрасне, творять мистецтво слова. Однією з цих людей, котра ніколи не покладає пера, а творить прекрасне, є і наша молода тернопільська поетка, громадська діячка, віднедавна ще й науковець Наталя Пасічник. Не маю честь вітати тебе, Наталю, в Домі книги. Ну, в тебе вийшла цікава книжка, ще потрібно тебе привітати. Це поетична збірка, назва якої «Пастух бджіл». Як на мене, досить оригінальна назва, нестандартна, дуже жива, свіжа. Чи має вона якийсь стосунок до твого прізвища? І чому взагалі така назва з'явилася? Ну, власне, вона якраз має прямий стосунок до мого прізвища, бо є ефемізмом до нього, а назва з'явилася зовсім випадково, але оскільки книжка є вибраним, то я думаю, що вона найбільш ґрунтовно відкриває те, що, по суті, книжка є про мене, тому і така назва. Взагалі, коли ти творила цю книжку, ти намагалася зробити якусь ключову ідею, можливо, втілила цю ідею у якогось одного ліричного героя узагальненого? Ну, власне, як я казала, ця книжка є своєрідним вибраним, тобто я зібрала тексти, які були написані впродовж 8 років, з 2006 по 2012. От, і, власне, це є ключова ідея, щоб якось висвітлити весь творчий доробок за такий короткий період. «Пастух бджіл», можливо, це свідчить про якесь поєднання з природою, так, чи чимось іншим? Ну так, власне, тематика вірші доволі змінилася, особливо в третьому розділі, який так і називається «Пастух бджіл». І, власне, це є кілька віршів, в яких цей пастух бджіл, як ліричний герой, якраз присутній. Ну, це, власне, щось таке більш міфічне. От, я думаю, що є все-таки якоюсь певною літературною новинкою, ну, порівняно з моїми ранішими текстами. Чи була якась предісторія до створення цієї книги? Була, власне. Мені 2 роки тому запропонували укласти книжку в єдину поетичну серію, яка виходить в Україні «Зона Овідія», але, власне, ця серія передбачає більше 100 текстів, а мене на той час не було. От, власне, це і було тим, що мене якось надихало на створення більшої кількості текстів. Якщо би так за жанром, яка ця поезія переважно? Інтимна чи інші якісь? Ну, це змішана поезія. Тобто, власне, може бути, що вірш суцільно-філософський, а раптом в кінці з'являється якийсь ліричний герой з якимись інтимними переживаннями. Тобто, я не можу якось диференціювати ці вірші, тому що там є багато якихось образів природи, власне, і філософських образів. Ну, взагалі, в ній більше притаманне якесь таке зображення близьке для художника. Тому я кожен вірш розцінюю як якусь невеличку картину. Ти у літературі відомий як експериментатор, в деякої міру ще й новатор, оскільки ти часто експериментуєш над текстами. У тебе дуже цікаві риси творчості, як на мене, це є дуже багато метафор. Також ти любиш експериментувати з точки зору стилістики. Чи вдалося поекспериментувати у «Пастуху бджіл»?
Ну, я б не сказала, що я великий експериментатор на рівні форми. Власне, я дотримуюся традиційної форми, але на рівні образів, можливо, якісь експерименти даються, бо, власне, поезія є рухом вперед. Це той жанр, де новаторство якраз більше можна побачити наочно, ніж в інших жанрах. Для якого віку ця книжка найбільш підходить психологічно? Ну, я думаю, для всіх віків. Тобто, я надіюся, і на всі віки теж. Ну, бачимо також, що на обкладинці твоєї збірки «Пастух бджіл» досить незвична ілюстрація. З ким ти співпрацювала, коли писала цю книгу, і чиї ці ілюстрації? Ну, автором ілюстрації є Юлія Косівчук, яка зараз мешкає в США. Вона і художниця, і музикант, і поетка, і прозаїк. От, власне, а макет обкладинки робив Ростислав Крамер, якраз один з верстальників видавництва «Богдан». Ну, ти віднедавна вже стала кандидатом філологічних наук, чим тебе вітаю. Ти також викладач. Взагалі, чи тобі вистачає часу для літературної творчості? Ну, я намагаюся якось так поєднувати, щоб вистачало, власне. І педагогічна робота якраз, мабуть, та, що найменш шкідлива для літературної роботи. Як тобі взагалі пишеться тепер уже, коли ти працюєш? Ну, регулярно пишеться. Тобто, власне, в мене є така схема, за якою я працюю. Тобто, принаймні ні місяця без вірша, тому що це якось допомагає триматися на плаву. І, власне, це і допомагає робити якісь певні експерименти. Тому що, якщо на порожньому місці, важко щось придумати. А з якого часу писалася збірка «Пастух бджіл»? Ну, власне, третій розділ писався десь з 2010 по 2012 рік, аж під кінець року, десь так. Та в книжці є композиція, так? А чим вона зумовлена? Ну, власне, тим, що це схема вибраного. І в перший розділ він включає вірші з моєї другої збірки «Портети до Ренесансу», другий – це вірші з «Гри в три руки», і третій – це найновіші вірші, найоб'ємніший розділ, який називається «Пастух бджіл». Ну, у тебе вже були «Гра в три руки», так? Такі досить незвичні метафори. Можливо, кілька метафор ти нам скажеш, проілюструєш у поезії? Ну, може, я прочитаю якогось вірша. Звичайно. Для цього. Власне, прочитаю вірша, який називається «Пастух бджіл». По звіриних слідах, по надламаних стеблах, де піском догорає сухий деревій, кисло пахне повітря, хитається гребля, то бджолиний пастух доганяє свій рій. Зблисне камінь на дні, рій окреслить рівнину, і найглибша трава раптом стане нічим. Той, хто в неї впаде, хто володар бджолиний, з того питимуть мед, видихатимуть дим. Чому ти вирішила пасти ось ці бджоли в літературі саме? Ну, власне, в міфології є такий образ Одина, який здобув людям мед поезії. Можливо, як казав автор перед мовою моєї книжки «Гра в три руки», кожен поет є пасічником. Ну, не кожен пасічник є поетом, але я от і пасічник. Вдалося, тому що тебе таке прізвище. Так. Чи колись будемо читати Наталю Пасічник як прозаїка? Так, власне, якраз у вересні до форуму видавців виходить моя повість «Тереска з медової печери». Навіть вчора я вже мала можливість побачити половину цих ілюстрацій, які зроблені. Це історія про таксу, яка спілкується зі своїм другом Бровком на різні життєво важливі життєстверні теми. Можливо, кілька слів ти ж розповіш про свою наукову діяльність, чим ти зараз займаєшся, можливо, знову ж таки перекладами? Ну, власне, я займалася семантикою англомовно-дидактичного терміну. Наразі, оскільки я працюю на кафедрі перекладу, то трохи розглядаю особливості перекладу різних лексичних одиниць, власне. Ну, художнім перекладом також займаюся, але доволі рідко, оскільки мені здається, що поезія – це якраз той жанр, який є здебільшого неперекладним, і тому нормально нічого робити не хочеться. Можливо, колись перекладу щось з прозового, якщо знайду. Ти пробуєш свої сили у літературознавстві? Можливо, якісь предмови до книг чи якісь рецензії? Ні, я, власне, літературознавством не займаюся, але в мене є доробка декілька есеїв про літпроцес. Це те, що мене цікавить, і які я пишу для того, щоб, можливо, якось вдалося покращити життя сучасного письменника. Те, що письменник все-таки повинен в першу чергу писати, а не займатися чимось додатковим. Ну що ж, дякую тобі за розмову. Бажаю тобі справжнього весняного натхнення і щедрих літературних плодів. А всіх наших глядачів запрошую до ближчого знайомства з поетичною книгою під назвою «Пастух бджіл», яка справді удухотворює та тішить серця. З побажаннями добра, радості та любові я прощаюся з вами до наступної зустрічі в Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга «Богдан». Найкращі книги в Домі книги».